29-річний Сергій Ярмоленко, житель Миколаєва. 7 років тому вперше звернув увагу на алергічну реакцію на амброзію. У мене насморк, заложеність носа. У мене нежить, закладеність у носі, дихати дуже складно. Минулого року, припустимо, я почав задихатися, тобто це якісь астматичні напади можуть бути. Чоловік говорить, через пилок від амброзії змушений щорічно ходити до лікаря. Втім, ефект від лікування не тривалий. Для мене це місяць ада. Для мене це місяць пекла, особливо коли вночі ти прокидаєшся і тобі нема чим дихати, тобі нічого не допомагає, тобто ця задуха, це повна задишка, це реально місяць пекла. Так я відвідую алерголога, але знову ж таки лікуюся симптомно. Від алергії на амброзію однаково страждають як діти, так і дорослі, каже міський дитячий алерголог Вікторія Яцишина. Протягом дня до лікарки звертаються 50-60 людей. На алергічні захворювання в світі страждає до 30-40% населення. Найбільше виявляється пилкова алергія або полінози, які пов'язані з цвітінням відповідних рослин, і вони дають загрозу не лише для нашого регіону, а й для інших країн. Світова статистика дає від 10 до 30% хворих, які страждають на поліноз. В нашій країні ця статистика практично не проводиться в зв'язку з тим, що алергічний рініт з диспансерної групи вилучений взагалі. Якщо дивитися по кількості населення, яке звертається за допомогою до алергологів, то можна сказати, що кожен третій, четвертий житель міста Миколаєва має алергічні захворювання, пов'язані з цвітінням рослин. Особливо це спостерігаються важкі форми в серпні-вересні місяці, як серед дітей, так і дорослих. Єдиний спосіб боротьби з амброзією, який має довготривалий ефект – виривання бур'яну руками, говорить Вікторія Яцишина. Це єдиний метод, який дає нам довготривалий ефект від того, що не буде виростати нові рослини. На жаль, гербіциди, які використовуються в багатьох країнах, не дають такого відсотку, вони являються не досить хорошими, не дають 100% знищення рослин, і рослини пристосовуються до них. Інші методи, як випалювання, тому подібне, теж не дають ефекту. Тому що пилок амброзії може знаходитися в ґрунті до 45 років і прости через 45 років. Сергій Ярмоленко каже, у Миколаєві алергену рослину не знищують. Ну ви хоча б раз. Ви коли-небудь бачили, як у нас у місті якісь комунальні підприємства виривають цю амброзію? Я особисто ніколи не бачив. Більш того, мені дуже цікаво. Напевно, якісь же гроші виділяються і на догляд за парками, яких у нас дуже багато, і на боротьбу з тією ж амброзією. Куди всі ці гроші йдуть? Мені особисто, як жителю Миколаєва, хотілося б до копійки це побачити. Мені здається, нікуди вони не йдуть. Десь вони осідають. Володимир Степанов, Сергій Куропятник, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв.